Я их хочу, у меня где-то есть. Я думаю, люди сейчас не рынок Житомир, сказал. А наши просто рынок. Ой. Ходите ззаду так близько. Ні, треба пройти ударити. Ударити? Ні, тому води. Високо. Ходите ззаду так близько. Ні, треба пройти ударити. Ударити? Ні, тому води. Йому закладати завтра. Тарас, пусти на легку курити. Відкажи, я буду гам, гам, гам. Я просто не можу. Ви курдіти на такому коміку. Ні, я хочу вас дуже подобається. Ні, діло в тому, тобі здається, що ти не тримаєш рівновагу. Добре ти її тримаєш. Ой. Така остра вся. Давай, давай. Я дивлюся за вами. Я дивлюся. Я дивлюся. Я так і роблю, я заціплено тоді розмиваю. Побачимо! Я би боялася. Ну що, приземляєтеся? Так, то він вийшов, я він назад не йду. А він там приземляється? Удачної Good time. Right.